Розпочалася заключна гра попереднього етапу. Уже відомо, хто зіграє з ким в надальних поєдинках. Пантери зараз атакують ворота автомобіліста і одразу закидають на 20-й секунді. Чинні чемпіонки України відкривають рахунок. Зустрічний скрипка знав, що вони зіграють в фіналі. Зараз автомобіліст вже знає, що він зіграє із Маріюком за третє місце. Автомобіліст – команда, яка, на жаль, для себе демонструє найгірші результати. Жодної закритої шайби – це третя гра. 22-га пропущена. 2-0 на користь «Пантер», і Діана Ковтун збільшує свій гольовий доробок. Власне, вона сьогодні тільки забиває. Ну, трішки, як ви розумієте, м'яко кажучи, майстернішою є команда «Пантер». Поки автомобіліста здебільшого лише опановує цю справу, тому тут потрібно з розумінням поставитися до того, що рахунок стає 3-0 на користь «Пантер». Не шкодує цю суперниць. Ну, знову ж таки, проблеми із катанням дозволяють зараз «Пантерам» автомобілістам. Ох, як Ковтун залишає 10-0. Заслуга в цьому голі Анни Лесі, яка за декілька секунд дублю формує. Величезна. Вигране кидання. Проводить блок суперниць. І подивіться, як залишає партнерці Анни Лесі. Браво! Ну і підбирає шайбу до своєї майданчика Надія Макаренко. Юлія Абасова, голкіпер «Пантер», продовжує нудьгувати. Так вона пританцьовувала, перестала цього періоду, намагаючись хоча б так зігрітися. До себе Марина Лисенко шайбу підтягнула. Ніяких проблем тут не виникло. Переживати. «Пантери» поїхали туди, де вони себе найкраще почувають. Поїхали у зону атаки. Шайба в воротах, 11-0. Є перший гол другого періоду. Вивалася шайба з рук Марини Лисенко, ну там реально можна тільки поспівчувати. Анастасія Данцовича означається. 12-0. Ще раз вона. Ще раз вона. Забуваємо. Якби не яка, рахунок був би набагато серйозніше. Хоча і так він серйозно. 13-0 перший гол. А в третьому періоді після затяжної атаки. Залітає шайба в дальній кутку. Висока. Декілька секунд пораділи. Дуже слабко плюс Абасову. Шайбочку кидали. А тут гол є. Тут шайба в воротах. 17-0. Автомобілісту доведеться надто легко
складно доведеться. Зараз автомобіліст у більшості, але пропускає фігову атаку. Ледь 20 не залетіло, але не зараз. 12.45. Заповнено на матч за третє місце. 20-0!